Чорна хмара смердючого диму накрила Слов'янськ недільного вечора. Містяни відразу ж розпочали вибудовувати різноманітні версії щодо пожежі в лісі, полі або ж десь на складі. Та виявилося, що займання відбулося поблизу райгородку. Там горів відстійник колишнього масложиркомбінату. Примірно в підрозділенні МЧС в 17:00. Выезжали в район поселка Райгородок за сосновым лесом, горение свалки несанкционированной было. Причина неосторожное обращение с огнем неустановленным лицом. Ну, эти загорания случаются с регулярностью каждый год, когда жаркое лето и когда испаряется влага с поверхности вот этого масложировского отстойника накопителя. И любая искорка или шалости детей приводят к тому, что возгорается вот этот отстойник. Гасили пожежу у три этапы. Рятувальна служба МНС разом із пожежними розрахунками Слов'янського держлісгоспу намагалися не допустити займання соснового лісу. Основні ж сили працювали на відстійнику. Та не дивлячись на їхні зусилля, наступного дня можна було побачити, як навкруги ще димлять деякі місця. За словами райгородоцького голови, пожежі тут відбуваються щороку. В буремні 90-ті роки минулого століття відстійники залишилися без власника, тож без охорони ці екологічно небезпечні 2 гектари відходів є легкодоступними для будь-кого. Та деякий час тому у райгородка з'явилася перспектива позбутися смердючого сусідства. Учитывая то, что бюджет поселкового совета, в том числе экологический фонд, с этого года пополняется Николаевской станцией, мы будем на следующий 2013 год в план экологических мероприятий включать разработку проекта и проведение работ по рекультивации и выемке вот этих відходів. Звісно, що коштуватиме все це не дешево, та місцева влада згодна на ці витрати заради спокою райгородоцької громади та чистого повітря у всьому регіоні. На цей раз екологічної катастрофи уникнути вдалося. Та поряд із цими відстійниками є ще так зване Біле море, у якому багато десятиліть накопичувалися відходи колишнього хімпрому. Райгородчани сподіваються, що колись екологи дійдуть і до цього небезпечного місця.